Оскільки Луцьк – це є древнє місто з великою історією, є свій лицарський клуб, який називається Айнабера. І ви зараз можете спостерігати останнє тренування перед виїздом на лицарський турнір, що буде відбуватися в Києві 16-18 вересня. Турнір називається «Зов героїв». Це міжнародний турнір, який буде відвідувати більше 500 бійців з різних країн світу. Наше місто буде представляти наш клуб в кількості 10 людей. Будемо брати участь у всіх можливих номінаціях, стараємося максимально гарно себе показати і приїхати в Луцьк не з пустими руками. Це показовий турнір, який показує рівень підготовки моїх бійців. І, в принципі, це останній серйозний турнір цього року. Ми викладаємось на повну, щоб знати свої сили перед зимовим відбіром на чемпіонат світу. Я є членом збірної України з історичного фехтування. Ми якби брали участь в чемпіонаті світу в Празі, який називався «Битва націй». Україна на цьому чемпіонаті зайняла друге місце. Основна, напевно, особливість заключається в тому, що в більшості контактних бойових видів спорту екіпіровка спортсмена максимально зменшується. В нашому же спорті ми робимо все те саме, що в інших контактних видах спорту, тільки при цьому ми на себе одягаємо 20-30 кілограм заліза. Якби це ускладнює, відповідно, навантаження на тіло. Філософія цього спорту, напевно, пересікається з середньовічною філософією рицарів, чим і манить сюди людей. Філософія доблесних часів, доблесних битв, не знаю, романтика. Тобто, в принципі, це все включає в собі цей вид спорту, і кожен зможе тут знайти щось цікаве для себе.